які жінки повинні анафімі продаватися. Я просто в шоці. Я не маю права взагалі в церкву ходити. А духовна краса важливіша, ніж зовнішня. Зараз все людство в такій небезпеці. Це є абсолютно нормальний рух. Дуже важка праця. Тебе ніхто не змушує робити це. Зараз, на сьогоднішній день, я є тим, ким я є. Такої топ-гості, як сьогодні, у мене, напевно, ще не було. Вона у топі найкрасивіших, у топі найвпливовіших, має титули самої стильної і ділової жінки. Вона міс Україна і кандидат історичних наук України разом. У цій жінці стільки поєднань. Не захоплюватись нею просто неможливо. У Валевська шоу сьогодні Влада Литовченко. Влада Литовченко народилася у Броварах Київської області 7 серпня 1970 року. З дитинства старанно займалася музикою. У 1985 році з відзнакою закінчила Київське музичне училище Глієра по класу фортепіано, згодом Одеську консерваторію. Після її закінчення 2 роки викладала у музичній школі. Пізніше кілька років працювала професійною моделлю. Брала участь і перемогла у ряді конкурсів краси. Міс Київ 1994, професійна модель 1995 року, Міс Україна 1995. Після закінчення кар'єри моделі почала займатися громадською діяльністю. У 2014-му стала першим викладачем Міжнародного університету Україна, курс «Світова спадщина ЮНЕСКО». У 2014-му була обрана членом громадської ради при Міністерстві культури України. І з 2016 року очолює Вишгородський історико-культурний заповідник, лауреат Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття» у номінації «Знакова постать». Як сама весна. Пані Владо, вітаю вас, Олеська, що надзвичайно приємно, вітаю, що ви прийшли. Я сподіваюся на відверту нашу розмову і прошу, присідайте, влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо Олеська шоу. Владо, в мене до вас чимало запитань. Та давайте, напевно, почнемо з найлегшого, найпростішого. Як почався сьогодні ваш день? Сьогодні мій день розпочався надзвичайно чудово, бо перш за все я милуюся, як розквітає природа щоденно. Дуже красивий період пора року, яка надихає, яка тонізує, яка зворушує і яка змушує просто пишатися тим, що створив Бог на цій землі. А все, що створив Бог, це завжди дуже прекрасно. А є якісь ранкові ритуали? От я, наприклад, просинаюсь і п'ю заряджену воду, спеціально її заряджаю. Якісь ритуали у Влади Литовченко є? От як починається ранок? Коли я просинаюсь. Коли я просинаюсь, то я п'ю воду з лимоном. Ну, так вже сталося. І після цього це елементарна така базова гімнастика, яку я роблю у кроваті. І вже після цього йду і п'ю каву. Я знаю, що це неправильно, це майже наче серце, але тим не менше я надзвичайно люблю каву, вона мене тонізує, вона запускає всі життєві процеси. І випиваючи чашечку кави, я спостерігаю дуже красиві міські краєвиди. На жаль, це не природа, бо я не маю заміської резиденції, я живу у центрі міста, але тим не менше я вже звикла до красивих сходів сонця, заходів сонця, і вони в тому місці, де я мешкаю, вони просто потрясаючі, вони зворушують, вони дарують відчуття позитиву на цілий день, і кожного дня ці сходи сонця, вони різні.
різні кольорові гами, різне сонце, то воно буває таким якимось вичерпним, концентрованим, яскравим, то воно буває таким дуже тендітним, ніжним. І навіть ці зміни мені цікаво спостерігати. Я аж заслухалась, аж захотілось побачити ваші картини, тому що ви так сприймаєте відтінки неба. Владо, після того, як ви відсвяткували свій ювілей 50 років, ви поділилися в інтерв'ю, що вважаєте свій вік не мінусом, а перевагою. Які плюси ви можете виділити? Ну, перш за все, ніхто з людей ще не виходив і не оминав, да, якісь моменти віку і красу. Подобається це жінкам, не подобається. Але я філософськи сприймаю всі етапи свого життя, тобто формування себе як дівчинки, дівчини, жінки, мами, на сьогоднішній день вже дорослої жінки, зрілої жінки. Я ще не бабуся, хоча в мене дві дорослі донечки, але я вважаю свій вік абсолютно вдалим, я вважаю його вже зрілим. Я подобаюсь своєму віці, і я гармонійна в цьому. Тобто в мене немає ні паніки, в мене немає там страху, як жінки, там суму за тими часами, як було. Тобто ми в моєму житті насиченому на чудові події і не дуже чудові події, на якісь злети і падіння, на радощі і розчарування. Є повна палітра цих емоцій і досвіду. Тому на сьогоднішній день я така, я радію життю, у мене є улюблена робота, у мене є друзі, у мене є діти, і це мене надихає. А я знаю, що зазвичай от жінка з певним віком, вона через що засмучується? Через те, що бачить в дзеркалі не те відображення, яке вона бачила там 10 років тому, 15. Ми звикаємо до себе, і з часом ми змінюємось, це нормально, абсолютно. Але все ж таки хотілося б дізнатися, які плюси? Які плюси, щоб донести, скажімо, тим, хто ще не досяг певного віку, їх це чекає. Тому що деякі люди несвідомо живуть, і вони навіть можуть і 40, 50, 60 не усвідомити багато чого. А ви глибока панянка, і хотілося б з вашої точки зору дізнатись. Які плюси? Перш за все, ще жінки, які там досягли певного віку, вони не завжди задоволені не лише своїм зображенням у дзеркалі, а й тим, що є дівчата, які підростають, да, які красиві, молоді, безпечні. Але давайте казати, що кожному життя доля випускає свої враження, свій період. І так само мені приємно, дивлячись на молодих дівчат, розуміючи, наскільки в них ще багато цього запалу, задору, якого ось такого юнацького, надзвичайно позитивного почуття життя і радості життя. От я беру з них приклад, як треба радіти життю, коли у тому віці, наприклад, багато подій не сприймалися так негативно. Зараз, да, досвід, він, на жаль, обтяжує, він не завжди створює таку унікальну якусь палітру, і є спогади, да, є страхи, є розчарування, є вже якісь штампи, які ми переносимо на сьогодення, але від цього треба всього позбавлятися. І дійсно, як казав мій духовний наставник, що якщо ви вже дожили до 40 років, то після 40 треба радіти кожному дню життя і дякувати Богові за кожне прожиту мить. Не через те, що зараз все людство в такій небезпеці і за коронавірусу, і дійсно ми десь не знаємо перспективи, тобто скільки обмежень, скільки того, чого, що ще люди не усвідомили до кінця, але, можливо, майбутнім прийдешнім поколінням прийдеться з цим жити. Але я до чого кажу, що вважається, що 40 років людина прожила, це вже багато. За це треба дякувати. А кожен наступний рік. Тому я маю все від Бога. Тобто я пройшла дійсно свій шлях, правильний, неправильний, але свій. І якщо я щось робила добре, прекрасно. Якщо я
припускала помилки. Я так само їм радію, бо вони мене формували, вони мене гартували, вони зробили мене на сьогоднішній день зовсім іншою, з іншими рисами характеру. І я чим задоволена і пишаюсь, що я маю цей позитив. В мене зовсім немає там ні заздрощів до людей. В мене немає негативу. Я все сприймаю дуже-дуже позитивно. От ростуть діти, росте молодь, підростають красиві дівчата. Слава Богу, хай вони реалізовуються в своєму житті, хай вони вдало виходять заміж, хай вони там роблять якісь надихаючі проекти, хай вони пробують себе, хай вони змінюють цей світ на краще. Ну, це є абсолютно нормальний рух. Тобто, мені здається, коли ти уявляєш і відчуваєш себе частинкою, краплинкою всього Всесвіту, і не, ну, тебе це не ранить, да, ти там не нудьгуєш, ти не сприймаєш негативно, що, можливо, ну, тобі не вдасться там повернутися в той період, коли тобі було там 18, 20, 25, а ти просто, ну, проживаєш дуже гармонійно кожну мить своєї долі, то мені здається, ну, не буде такого якогось суму, да, ну, от, чому я повинна сумувати? Я ляжу на себе в дзеркало, доросла жінка, є якісь зміни, є вже якісь зміни, які, я розумію, що вони вже зі мною, вони вже навічно зі мною, можливо, там якісь 2-3 додаткових кілограми, чи якісь зморшки, чи там ще якісь змінення, але слава Богу і за це. Тобто я бачу, я чую, в мене дві руки, дві ноги, і це вже чудово. Я не можу не захоплюватись вашим оптимізмом, вашою красою, вашим особливим шармом. А я навіть не сумніваюся, що наші глядачки і глядачі зі мною погодяться на 100%. За вашими словами, Владочко, духовна краса важливіша, ніж зовнішня. Чи можете ви, власне, пояснити, що для вас духовна краса і як доглядати за нею, за цією духовною красою? Ви правильно. Мені, пані Наталю, дуже подобається, як ви поставили питання, тому що, ну, як я спостерігаю, часто дівчата, жінки, вони доглядають виключно за красою зовнішньою. І дійсно, от деякі мої однолітки, ну, весь все своє життя присвячують уже тому, щоб наздогнати, втримати ту красу, яка в них була там 10-20 років по тому. І коли навіть з ними спілкуєшся, то все присвячено оцьому догляду, безкінечному догляду за своїм обличчям, своїм тілом. Мене це просто дратує. Я, ну, ясно, що я нічого не кажу таким жінкам. Я просто з ними стараюся не спілкуватися, бо, на мій погляд, це абсолютно зайво витрачений час. А як ви ставитесь до зовнішньої, ну, до своєї зовнішності? Мається на увазі, наскільки от важлива вона? От на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Слава Богу за все, якби за те, що я маю, і що я кажу, що я дожила до такого віку. По-друге, я ставлюсь абсолютно нормально, гармонійно, позитивно. Для мене ключове – це, що я маю можливість і засинати, і прокидатися, і дивитися на той схід сонця, про який я вам розповідала, який мене захоплює, і сприймати себе в іншому форматі, на іншому етапі, з іншими абсолютно цілями, вже з іншим майбутнім, про яке треба думати, треба нести цю філософію і це добро у життя, намагатися робити прекрасні справи, а то вже давати дорогу молодим. Молодим, хай вони будуть найпрекраснішими, хай вони будуть найбажанішими, хай вони будуть ідеальними красунями. Ну, так створений світ, тобто, і це абсолютно нормально. Я хоч хотіла би повернутися до вашого чудового запитання щодо духовної краси, як її зберігати. Так, на мій погляд, духовна краса – це є гармонія з собою, да, зі своїм внутрішнім світом, зі своїми намірами, зі своїми цілями, з усвідомленням себе в даному етапі життя, на даному проміжку життя, в своїй конкретній ситуації. І коли тебе з цього нічого не вибиває. Коли ти вмієш радіти успіхам
інших людей, коли ти радієш за перемоги інших людей, коли іншим вдається, і це щиро. Тобто це не на показ, коли збирається студія відомих людей, так, і всі один одного вітають, а потім там якісь інші речі. А коли це йде щиро, коли ти можеш от цю свою позицію утримати. Тобто, скажімо так, що, мабуть, акцент з себе зсередини, з концентрації на собі, з цього мега-егоцентризму, на який, на мій погляд, страждає велика кількість людей сьогодення, з цього егоїзму вселенського, все-таки приключатися на світ, на якісь вчинки, які, знову-таки, ти робиш добровільно. Тобто тебе ніхто не змушує робити це. Ти робиш це, тому що ти от така є, і тобі комфортно в цьому стані. І третя – це позитивне філософське сприйняття життя. Владочко, у свій час ви зробили крок від роботи в музичній школі до роботи моделі в галузі краси. А якими амбіціями ви тоді керувалися? Дійсно, я вже з маленького дитинства мала достатні здібності щодо гри на фортепіано і безпроблемно вступила до музичної школи, і її закінчила блискуче, і у моїх батьків не було таких складнощів щодо обрання моєї майбутньої професії. І я скажу, що я навіть мріяла працювати вчителькою музики в музичній школі, як моя улюблена вчителька фортепіано Ірина Петрівна Миколенко в місті Бровари Київської області. Передаємо привіт. Так. Передає питання. І я дуже хотіла бути схожою на неї. Але так склалося життя, що вступивши до Київського музичного училища імені Глієра, яке я так само закінчила за класом фортепіано, я мріяла все-таки бути вже концертуючою піаністкою, тому що якось мої здібності помітили, і рівень був досить виконавський і високий, і мене це захоплювало. І часи такі були, коли діяч культури, коли соліруюча піаністка, це було досить так привабливо. І ключове, що це подобалось моїм батькам. Але так склалося життя, що я зустріла свого першого чоловіка, який став моїм законним чоловіком. Я завагітніла у 19 років, народила свою першу доньку Маргариту. Так, вступала до консерваторії, до Київської, але потім перевелася в Одеську, тому що вже мала дитину і не могла займатися на стаціонарному відділенні. І ще до того наша сім'я мала великі складнощі фінансові на той момент, бо була перебудова в СРСР. І це система спонукало до того, щоб перейти з викладацької діяльності індустрію? Не спонукало. Я 6 років пропрацювала вчителькою музики в загальноосвітній школі номер 253. Передаємо знову ж таки питання. Так, це в одному з районів міста Києва, і любила свою роботу, тобто жила звичайним життям, звичайної жінки, хоча була молода, але вже звалила весь тягар відповідальності за сім'ю, за маленьку дитину, за консервацію, за прання, за прасування і все-все таке інше. Але життя якось по-іншому розпорядилося, і незважаючи на те, що я ніколи там особливо не дивилася на себе в дзеркало, бо навіть часу не було, і такої культури в нашій сім'ї не було, бо мене весь час налаштовували тільки на успішне навчання, як в середній школі, так і в музичній. Але якось помітила об'яву в одній з газет, і потайки від родичів, від свого колишнього чоловіка, пішла в школу моделей, яку я закінчила, і запросили мене взяти участь у відбірі на конкурс краси «Міс Київ». Я пройшла цей відбір, ходила на репетиції, так само від всіх цю інформацію закривала, щоб ніхто не знав.
Тобто це була таємниця, бо я, чесно кажучи, ну, навіть не думала. Це авантюра? Треба мені ця перемога, не треба мені ця перемога. Ну, тобто я просто, ну, от, брала участь, тому що мені подобалось це товариство, красивих дівчат, красивих нарядів, цих всіх прохідок таких королевських. Я брала участь в конкурсах краси, ставала це місце, дуже важка праця. Дуже важка. Ну, в мене був такий тренувальний майданчик, клас музики, в якому я викладала, і мої колеги, він мав дуже великі розміри, були великі відстані між партами, і я на перервах одягала підбори, туфлі на підборах, тому що не вміла ходити, на відміну від тих дівчат, і включала платівки радянських виконавців і під цю музику відточувала свою майстерність. Під яку красивою музику? Модель, ну, радянських виконавців. Ігор Кармілюк, я пам'ятаю, ну, та же Таїсія Паваліз, якою потім зовсім познайомилася. Це ансамблі, там, пісняри, земляні, це було і Цой, ну, мені все це, ну, надзвичайно подобалось, так. Ну, під різні пісні в мене були улюблені, але, скажімо так, я навчилася ходити, ці робити повороти, всі ці прохідки. Так, ну, перерва була зазвичай 15-20 хвилин, і я оце от в день, мабуть, хвилин 40 наматувала цією вдельною. За вашими плечима більше 100 обкладинок глянців. Зйомки в кліпах і навіть літературна діяльність. Чия думка для вас увесь час була важливою? Хто от з близького оточення міг направляти в правильне русло? Так, ну, я після цього я не зупинилася на тих видах діяльності, які були. Вже у свідомому віці я отримала другу вищу освіту і вступила до дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ України. І ті, хто знають, цей вищий навчальний заклад Міністерства зовнішніх справ України має тільки стаціонарну форму навчання, і я 2 роки відходила на навчання, як всі слухачі. І, скажімо, це повністю змінило мій світ, і тема культурної дипломатії, яку я обрала після того, як я прослухала лекції від видатних і знаних дипломатів України, від тих людей, які формували зовнішню політику України і продовжують її формувати. Але я вирішила не зупинятися і вступити до аспірантури і захистити свою кандидатську дисертацію, яку я захистила вдало, незважаючи ні на які перешкоди з боку журналістів, там, деяких представників наукового світу. Але в 2015 році я стала кандидатом історичних наук, і темами мого дисертаційного дослідження ролі ЮНЕСКО в охороні і збереженні культурної спадщини в Україні. Це фактично ЮНЕСКО – це Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, яка в тому числі провідною тематикою і своєю програмою дбає про те, щоб зберігалися ключові головні пам'ятки історії, культури, мистецтва, нематеріальної, документальної спадщини держави. І після того, як ці елементи, об'єкти попадають в такі відповідні списки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, чи репрезентативної спадщини нематеріальної людства ЮНЕСКО, вони презентують найяскравіші надбання цієї держави і вже являються універсальними пам'ятками, тобто належать всьому людству. Оця от ідея гуманістична, висока, вона мене наскільки перехопила, що я просто в захопленні працювала над свою дисертацію, захищала, проводила різноманітні культурологічні програми, зокрема, програми для молоді, наприклад, як програма «Всесвітня спадщина ЮНЕСКО в руках молоді», це державна програма. І зараз, на сьогоднішній день, я є тим, ким я є. Звичайно, можна змінювати курс на свій розсуд, не зважаючи на той життєвий досвід, професійний досвід в тій чи іншій сфері. Це вибір абсолютно кожної людини. І кожна людина в будь-якому віці може здобути професію будь-яку, яку вона вважає, яку вона обере, і реалізуватися в ній. Було би бажання.
Якось я була на одному гумористичному шоу і бачила, як лідокол Бахматов, я називаю це, тикнув носиком. І вирішив, в комедійних шоу зазвичай, тим паче, якщо це ведучий, який, в нього сарказм – це його професія. І я пам'ятаю, як він достав фотографію із відомого чоловічого журналу із вашим відвертим фото. І я не зрозуміла, для чого він це зробив, тому що це був ваш вибір – зніматися чи не зніматися. У вас надзвичайно красиве тіло. І ви мали абсолютно право робити все, що вам заманеться. Це естетика, це красиво, це високохудожньо. Над такими фотосесіями зазвичай працюють найкращі спеціалісти. От. Ваша реакція, ви абсолютно якось спокійно відреагували на цей його випад, на цей його він хотів уколоти, і якусь реакцію емоційно від вас отримати. А ви виважено якось відреагували тоді. Вас, я так зрозуміла, що до здобуття вашого звання нового кандидата історичних наук, вам довелося не переливки. Тому що весь час вам ось такі от речі закидали. Ось така людська природа. Бачите, мабуть, навіть укритися, змістити акцент з себе, своїх проблем, можливо, з якихось своїх недоліків. Це не стосується того чоловіка, про якого ви кажете, бо таких чоловіків, жінок, організацій, спілок, товариств, колективів, їх було дійсно в певний період, навіть і зараз є якісь відгуки. Цього, на жаль, люди ототожнюють, скажімо, фотографію, естетичну фотографію з рівнем інтелекту, чи пам'яті, чи можливостями людини. Світ, він, знаєте, такий, він швидко змінюється, рухається. У нас все в IT-технологіях. І якщо людина хоче змін, якщо вона хоче прогресувати, і це її свідомий вибір, вона прогресує. І ти не зважаєш інколи навіть уваги, не вистачає часу, що як де проходить. По-друге, відносно тієї зйомки, я її здійснила, мені, перш за все, нема в чому виправдовуватися. Да? Дай Боже, щоб це був найгірший мій і найбільший гріх моєго життя. Але я тоді працювала в шоу-бізнесі, я мала дотик і відношення до модельного бізнесу. По-друге, це був 2006 рік, і давайте казати, що ви так само, пані Наталя, пам'ятаєте, що тоді був культ тіла, і світові зірки, українські зірки. Я також знімалася в відвертій зйомці, правда, в нижній білизні. Красиві, розкішні дівчата, жінки, яких я люблю, яких я шаную, поважаю, вони ще, навіть так не звучало, що вони осмілилися, Тобто це було абсолютно нормально, тобто ми знали, що вони красиві і вони знімаються. Так само в мене там не було якогось протидії, що це не так. Дійсно, реакція суспільства була такою активною, я не зрозуміла чому. Через те, що в мене було двоє дітей, А де написано, що не можна? Тепер за все, це навіть не адміністративне порушення. Чому така була яскрава реакція, я не зрозуміла, бо під час розвитку різних етапів людство проходило в різні моменти, коли людське тіло завжди було в культі. По-друге, в музеях, світових музеях, в українських музеях велика кількість картин з відомими і невідомими жінками, які так само позували ню. Да? Тобто, наше тіло, воно не може бути предметом сорому. Однозначно. Наші вчинки, наші думки, те, що ми прогресуємо негатив у світ, це може бути предметом сорому для кожної людини. А на той момент, я знялася, як і всі. І потім, дійсно, мені ця сьомка завадила дуже багатьох
процесах, ну, мене звинувачували на якісь навіть деякі от колеги шоу-бізнесу, такі як Настя Приходька, вона казала на те, що я не маю права взагалі в церкву ходити, заходити, тобто, ну, такі жінки повинні анафемі придаватися. Були люди, які мене підтримували і казали, що вони не розуміють, у чому проблема і взагалі, що ну, чому чіпляються до мене, яке ототожнення між тим, хто я є, і цією зйомкою. Ви маєте багато регалій. І якщо з усім, що пов'язано з красою, зрозуміло, мені особисто і багатьом вашим прихильникам, а те, що ви потрапили у топ-100 найвпливовіших жінок України, для вас, скажіть, це просто на папері чи в реальному житті ви відчуваєте певний вплив? Я можу сказати, що такі рейтинги, вони є, результати їх є приємними, але відповідальними. Відповідальними згідно того, що, наприклад, та сфера життєдіяльності, якою ти займаєшся, для мене це культура, це збереження історико-культурного надбання, це популяризація нематеріальних традицій України. Ця сфера для мене є такою, що я хотіла би дійсно зробити свій внесок, скажімо, і презентувати надбання того регіону. Я представляю комунальний заклад Київської області, Вишгородський історико-культурний заповідник, який я очолюю, і мені хочеться максимально його зробити перлиною, туристичним магнітом, щоб Вишгородський історико-культурний заповідник і ті пам'ятки національного надбання, як історичні ландшафти літописного Вишгорода, як бортництво Київщини, як гончарне горно 11-го, першої третини 13-го століття, як вся спадщина цього регіону, унікальної Вишгородської землі, щоб вона була належним чином представлена, щоб туристи знали, знала молодь, щоб молодь захоплювалася, щоб молодь причалася до того, щоб ходити в музеї. І нещодавно, от в Міжнародний день музеїв, нарешті ми презентували оновлену експозицію історичного музею Вишгородського заповідника. І мені якби випала така честь, ну, не лише займатися науковою, організаційною, експозиційною, просвітницькою діяльністю, а ще й відтворювати в прямому сенсі пам'ятки. Бо коли я прийшла в музей, так само було дуже багато галасу. От зараз хотіла запитати, що принесла оця місія, так, в якій ви зараз просто розчинені, навіть перед ефіром, ви весь час на телефоні були, і дуже активно у вас життя проходить. Так, і оця місія моя, вона привела до того, що той спадок, який я прийняла з закладом в той момент 6200 гривень мінус 20% податків. Ну, тобто, на секундочку, так, щоб ви розуміли, що так, вона приносить. Але я з трьох будівель прийняла дві в крайньому четвертому ступені аварійності. Mm-hmm. І мені перших півтора року прийшлось в буквальному сенсі слова боротися за те, щоб ці будівлі не впав дах, який протікав, не просто завалився фундамент, щоб пам'ятки, які не були гідроізольовані, щоб вони не протікали, щоб на схилах історичного ландшафту пам'ятки національного значення не будували і не робили ніякі забудови. Яким впливом ви керувалися, щоб, скажімо так, залучити фінансування? Тому що воно ж саме собою не зробиться з четвертої ступені аварійності. Аварійності і зробити, підлатати те все і привести в належний стан, щоб дійсно туристів, ну, це приваблювало. Перший день своєї роботи, коли я зайшла в одну з кімнат, то стояло 6 тазів і з них капала вода. Тобто це був другий крайній поверх. Як ви своїм впливом залучили? Я розуміла, це була осінь. Я розуміла, що ця будівля, вона не витримає зими і вона просто складеться навпіл. І треба було терміново приймати рішення, і я, і якби мій знайомий, ми виклали наші власні кошти і зробили закріплення, укріплення цього даху, зробили гідроізоляцію, поклали металочерепицю, і зараз, ну, цей дах абсолютно, ну, класний. 6200 гривень залучили мінус 20% податків в нашій прекрасній Україні.
Як? Ну, я просто в шоці, чесно скажу. Тому десь, наприклад, так само, як експозиція, вона зроблена у тому числі і за мій власний кошт, і да, дійсно, наші бюджетні кошти нашої установи залучені, і ну, робота всього колективу. Тобто я колективний гравець, і я завжди підкреслюю роль і значущість колективу і кожного працівника. Тому для мене це важливо. Ну, але ключове – це бажання зробити зі свого осередку, хай регіонального музею, але я знаю той надзвичайний можливості, ті надзвичайні перспективи, які має цей регіон, і я от викладаю і викладаюся абсолютно на 100% для того, щоб ну, Вишгородський заповідник був одним з провідних закладів культури, і Вишгород був центром туризму для Вишгородського району, для Київщини, ну і для всієї України. Чи вдається вам українську культуру показувати світу? Чи є в планах щось, аби цього досягнути? Перш за все, нашою установою ініційовано і здійснено ряд дуже перспективних проєктів програм з довгостроковими планами і перспективами. Що? За підтримки Українського культурного фонду. Пройтися основні такі. Це проєкт «Історико-культурна спадщина Вишгородщини», QR-кодування, моніторинг, апробація і популяризація, яку підтримує Український культурний фонд у 2019 році. І ми промаркували 22 пам'ятки, які знаходяться на території Вишгородського району, у місті Вишгород, зокрема. Велика робота. Це історичний парк Межигір'я, який на сьогоднішній день сприймається і позиціонує себе виключно як парк корупції і місце знаходження резиденції колишнього президента Януковича, але мало хто знає, що ця територія – це Спасо-Преображенський Межигірський монастир, це місце поховання видатних українських гетьманів і козаків, це цілий пантеон слави козацтва, це Межигірська фаянсова фабрика, це Межигірський цегляний завод, це осередок Бочука, це фаянсовий технікум, це були урядові дачі, і місце, де двічі був Тарас Григорович Шевченко в 1843-46 році, це врешті-решт дзвонкова криниця, це унікальна пам'ятка місцевого значення. Це, я кажу, тільки про Межигір'я. І у Вишгороді, яке було місцем і містом резиденцією давньоруських князів, де була резиденція княгині Ольги, де поховані перші православні страстотерпці Борис і Гліб, де 50 років у 12 столітті знаходилася Вишгородська Володимирська ікона Божої Матері, яка була із Вишгорода вивезена в Суздаль, потім Володимир, і зараз це головна православна ікона Володимирська Вишгородська Божа Матір. І це унікальний промисловий центр і гончарів, і це був цілий квартал гончарів, де 300 горнів, це пічі, вони випалювали продукцію, яка навіть йшла в період давньої Русі на експорт. І Вишгород – це форпост. Це форпост, якби, і, скажімо так, не було б Вишгорода, не було б, мабуть, такого унікального, унікальної форми державності України-Росії, як давня Русь. Давньоруський період. Дійсно, місце надзвичайно привабливе для туристів. А скільки є, скажімо, іноземців, які відвідали, яка кількість іноземців, яка відвідала вже цей історичний осередок. Регіональний такий так. Осередок, так. Велика кількість іноземців приїжджає до Вишгорода. Це пов'язано з тим, що Вишгород має 6 міст побратимів у своєму арсеналі, і це такі, як, скажімо, обміни і в контексті бізнесу, і в контексті культурного обміну освітніх програм, тому ми маємо делегації з Німеччини, делегації Прекрасно. З Голландії, делегації з Польщі, до нас приїжджають бургомістри, і навіть якщо приїжджають люди, які просто хочуть відвідати цей регіон, то завжди вони йдуть в історичні музеї, в музеї давньоруського гончарства, чи ми просто їм презентуємо національну пам'ятку, це давньоруський ландшафт літописного Вишгорода, який не змінив
свого вигляду з 11 століття. Я думаю, це те, чим це наша пишався. Гордість, абсолютно. Через що влада Литовченко може опускати руки? Чи бувають такі моменти в житті? Так, таких моментів дуже багато в житті. Я вже кажу, трошки десь зневірилася. Мені не вистачає, от, мабуть, все-таки щирості у людей. Да? Мені не вистачає діяльності, і я хотіла б, щоб історико-культурне надбання і культура, досягнення культури все-таки були на передньому плані завжди. Бо культура – це туризм, це економіка, це надходження у державний бюджет, і ця сфера в нас зараз майже опущена. Тобто це стосується тільки професійної діяльності в загальнонаціональному і світовому плані? Так, на людей я вже дивлюся абсолютно спокійно, я… Кожна людина має свій вибір, врешті-решт. Через тільки всього пройшли. Я пройшла, але я, слава Богу, винесла філософію і мудрість життя. І мені це дуже допомагає. От коли мені щось не подобається в людині, я, знаєте, ніколи не буду там чи намагатися навчити. Я просто, можливо, дистанцююсь і з такою людиною обмежу спілкування. Якщо люди мене надихають, я буду намагатися попасти в їхнє товариство, бути з ними, бо дійсно позитивні люди, вони формують тебе. Тому хто надихає? Надихає? Так. У мене є подруги, їх небагато. Надихають мої дівчата, надихають моя робота, в контексті досягнень, коли є результат, коли ми виграємо гранти, коли ми закінчуємо державні проекти, коли ми там проводимо якусь велику місію, чи складаємо облікову картку на бортництво Київської області і подаємо Міністерство культури на розгляд, чи я там роблю якийсь поточний ремонт, чи така ситуація, коли мені казали, ні, ви не зможете це зробити, а все-таки вдається це зробити. Тобто я розширила коло своїх можливостей і тих даних, які, можливо, я б ніколи там в житті раніше їм не займалася. Ви тричі були зміжня і хотілося б дізнатись, яка ви жінка у стосунках? Я звичайна жінка у стосунках. У мене були 3 офіційних шлюби, в яких народилося 2 дітей. Щось давалося, щось не давалося. Не завжди я не хочу звинувачувати другу сторону чи брати якусь на себе вину. Знаєте, воно або дається, або не дається. Якщо люди мають якісь цінності, якщо вони бачать у подальшому своє спільне життя, то чудово. Очевидно, щось не вдалося нам обом, якщо щодо крайнього шлюбу. Завжди красива картинка, красиві люди, красива пара, вона приваблює і здається, що все буде чудово. Але живеш з людиною, розумієш, що щось не так, і можливо, я в чомусь винна. Я не знаю. Хто був вашою опорою весь час після розлучень? Хто був? Я сама собі опора. Так сталося, що в мене була дуже така трагічна подія в житті, яка мене вибила. І дійсно, розлучення сприймаєш легше, а втрата мами для кожної людини – це просто біль, який ніколи не засає, не проходить. Отак от і у мене, і я дуже сумую, мені її не вистачає. Мені не вистачає її молитви, мені не вистачає її присутності, її порад. Інколи мені здавалося абсолютно недоречних, але тим не менше вона мене тримала, вона гуртувала наш рід, нашу сім'ю. Дівчата зараз великі, і я розумію, що якщо б була мама, мені було б значно легше. От її підтримка. Тому весь час кажу, у кого є батьки, у кого є особливо мама, що приділяйте якомога більше уваги, часу, підтримуйте, проводьте всі свята, бо це ті моменти, які втрачаються назавжди, на жаль. Чи щасливі ви без чоловічого плеча поруч?
Чи самотність все ж таки дає про себе знати? Я не відчуваю себе от самотньо, я звикла. Я звикла ну, вирішувати, не так, не вирішувати. Я звикла знаходитися самостійно, цей стан мене не пригнічує. Тобто навпаки, вже знаєте, якщо присутність якоїсь людини, якщо ну, з цієї людини не цікаво, то ну, це мене починає дратувати. Але дуже багато питань, які лягають на плечі, і тоді розумієш, що шкода, що немає чоловіка, бо все приходиться від побуту до якихось питань поза ну, роботою, поза життям, да, вирішувати самостійно. І це дуже складно. Складно, тому що ну, постійно в якомусь негативі. Пропоную поговорити про доньок, про Маргариту та Христину. Вони вже давно дорослі. Чим вони зараз займаються? У мене дві доньки, і станом на сьогоднішній день старшій Маргариті 31, молодшій Христині 21. Вони живуть окремо, старша заміжня, вона отримує другу вищу освіту, до того вона закінчила Київський інститут міжнародних відносин, факультет міжнародної інформації, але зараз отримує освіту в інституті глибинної психології. Молодша Христиночка навчається не в Україні, і вона хоче і бачить себе, хоче бути і бачить себе психологом, індустріальним психологом. Тобто це психолог. Обидві доньки пішли так, на психологію. Так, от я можу сказати, що обидві доньки, незважаючи на їхні зовнішні дані, на високий зріст, але вони не хотіли бути ні в модельному бізнесі, ні в сфері краси. Їм це абсолютно не цікаво. Ну, так склалося, що ну, для того, щоб бути співачкою навіть, якщо ти хочеш її бути, але треба мати здібності, треба мати голос, ну, голоса ні у першої, ні у другої немає. Не сказала би. Нашого бізнес показує, що не завжди. Але вони не публічні. Що їх так само лякає? Можливо, через те, що вони в своєму дитинстві пройшли цей стан публічності, коли так само їх критикували, коли їх домішували. І я бачу, що в них навіть є якісь фобії. Тобто вони не хочуть, щоб про них писали журналісти. Їм не цікаво, коли їм не цікавляться. Там старша мені 100 разів сказала, не кажи там, що я заміжня, не кажи, хто мій чоловік, не кажи там, хто його батьки. Вона оберігає своє щастя. Так, вона оберігає своє щастя. І, мабуть, все-таки вона права, бо коли я дивлюсь там свої інтерв'ю чи якісь сюжети того періоду, ну це, знаєте, вже повністю, як то кажуть, ніякої приватності, нічого. Це все така, це в публічному просторі. Але журналісти ж вміють випитувати. Ну, і я хочу додати, що ми з Маргаритою познайомились на віденському балі, де ми разом танцювали у Віденській штацопері. Вперше в історії України були запрошені на бал балів, де був сам присутній президент Австрії. І саме завдяки Маргариті ми познайомилися з вами, Владо. Вона надзвичайно красива. Я бачу, що вона змінила колір волосся, була білявкою. Так. А тепер вона брюнетка, я так само змінила колір волосся. Надзвичайно красива жінка тепер вже можна сказати. Час виховання ваших дітей вже закінчився, вони вже дорослі, але зараз що ви можете рекомендувати дівчатам? Чи не, навпаки вже, вони тепер чомусь навчають вас? Перш за все, в нас є таке, так скажімо, гуртування. Тобто ми гуртуємося, ми підтримуємо одна одну, ми в курсі всіх справ. Навіть коли у нас бувають такі вечори, то ми розмовляємо про все, розмовляємо відверто.
Ну, тобто я відверто ділюсь своїм досвідом. Повна довіра. Так, через те, щоб вони просто таких помилок не робили. Старший вже може, як дипломований психолог, вказувати мені там на якісь моменти чи давати відповіді на ті, скажімо, негаразди, які були в моїй долі, якщо ми, ну, я ще не знайшла відповіді. Але тим не менше, ми один рід. Так. Ми, якби, скажімо, всі разом, і мати, і дитина, ну, це завжди великий-великий зв'язок, космічний зв'язок. І такий зв'язок присутній між нами усіма. Але мені дуже приємно, що дівчатка, незважаючи на те, що вони мають різницю у віці у 10 років, але вони так само дуже пов'язані і прив'язані одна до одної, хоча Маргарита заміжня, молодшенька ще не, ну, в силу свого віку, але вони одна одну підтримують і надають поради. І я можу сказати, що Маргарита досить вплинула на розвиток і становлення молодшого. Христини, так. І тепер зрозуміло, чому Христина на психологію. Так, і обидві прекрасно готують. Маргарита готує наскільки справно, що, ну, інколи я жартую, кажу, що тобі можна відкривати було б якийсь ресторан. Ну, так, такі якісь авторські рецепти високої кухні. І молодша підхоплює. І так само молодша була до підліткового віку дуже такою пишною дівчинкою, але старша худіла, і ця так само перехопила цю дієту, і зараз Христина так само дуже така тонюсінька. Ну, і з питань стилю, хоча я вже під їхні розуміння стилю не попадаю, бо вони такі, ну, модні, просунуті, як то кажуть, а я їм пояснюю, що я вже в своєму віці, ну, не можу такі речі носити, бо, ну, жінка там зріла, да, вона, ну, повинна належним чином виглядати і відповідати своєму віку. Тому, можливо, навіть і фігура дозволяє, але вже внутрішня і професія, ну, тобто ваша посада. Навіть не статус, а внутрішня зрілість, якісь речей мені вже не дозволяє носити. І от у нас інколи такі бувають сімейні тьорочки, що мама, ну, нам не подобається, навіщо ти одягаєш? Таке, ти дуже консервативна, ти одягом себе зістарюєш, що треба там щось там, оці підстріляні ці штани, які я не люблю носити, чи ці банани. Я кажу, ну, я ж вже трошки тут поправилась, якщо ще такі брюки одягну, то на кого я буду схожа, ну, то їм зачіска не подобається, то ще макіяж, там. Ну, такі речі. І, тобто, але я їх вчила, що все, я вже, в мене є інші орієнтири в житті, інші цінності, і вже так от доглядати і порівнювати маму, яка там була ще 10 років, і як я намагалася, якби, ну, тримати фасон, да, це зараз трошки не моє. І весь одяг свій, такі якісь речі, хоча вони насміхалися наді мною, що я гладшила, але тим не менше, в нас коли бувають такі вечори, коли, ну, я віддаю їм там якісь свої речі, які вже на мене просто, ну, вони красиві, але вже не сходяться. І вони ледь-ледь їх застібають, я кажу, от бачите, а я ще там, наприклад, у віці 40 чи 42 роки, я ще це одягала, цю спідницю, і в мене по талії було все ідеально. Так що я їх так само трошки підколюю. Тепер хочу проговорити про друзів. Хто ваші вірні друзі? Ми говорили, що є подруги, з якими ви ділитесь, які підтримують вас. Оля Сумська, з якою 20 років ви вже дружите. І це більше як дружба. Ми завжди бачимо фотографії, світлини. Ви зараз були на святкуванні срібного весілля Олі і Віталія. Розкажіть. Ну, перш за все, я хочу подякувати цій унікальній родині, цим двом видатним людям, не лише за те, що вони прекрасні, талановиті, що вони такі сучасні, що вони надзвичайні, а ж як вони могли донести і зберігти от цінність своїх стосунків. Дійсно, ми 20 років разом, і я пам'ятаю, як були якісь складнощі в їхніх родині, в їхній, так скажімо, сім'ї, але наскільки люди вищі от всього, як вони
люблять один одного, що вони змогли примиритися, простити, пробачити один одному, на щось закрити очі, переступити, йти далі. І дійсно, я вважаю, що це один з найкращих шлюбів і трошки недооцінений Віталій. У цих стосунках, бо ну він реально крутий. Мені подобається, як він зараз розвивається. Мені подобається його голос, мені подобається його репертуар, його спів. Здається, що це тільки так, його як початок. Злет. Так, це так. Тільки початок. Він трудяжечка, і він дуже старається. Якби наскільки люди от підходять один одному, як от дві половинки. Вони дійсно навіть схожі. Якось вони стали схожі. Так, так само дорослі діти, вони разом. Весь час на роботі разом. Оля підтягує Віталія, Віталій підтягує Олі. І у цьому гурті, от якби цій злаженості, я бачаю от велику силу, да? Що в коханні навіки завжди разом, як оце ми писали. Хто ще ваші вірні друзі, окрім Олечки і Віталія? Крім Олечки і Віталія, я ще в мене є якби друзі з, ну, зі студентської скам'ї. Є артистки, це і Лариса Кадочнікова, і Ніна Ільїна, які мене так само надихають. Знаєте, я просто наскільки інколи сумую за цим мистецьким світом, за цими постатями, за їхньою енергетикою, бо коли от працюєш, особливо в регіоні, така монотонна щоденна робота, так, і якісь оці постійні побутові там питання, які, знаєте, оці недофінансування. Не зовсім творча діяльність. Творча робота, знаєте, ти як та кулька, ти просто здуваєшся, і вже немає польоту, вже немає от того позитиву творити. А от як тільки я поспілкуюся з митцями, відразу, знаєте, наповнюєшся купа енергії, бачення якесь нове, спільні проекти, спільні програми. І це як, ну, от політ. Відразу ти як птах йдеш, такий красивий-красивий політ. Тому я це ті люди, які мене формують, з якими я прекрасно провожу час, і які на одній волні хвилі. Вже багато років. Так. Тепер про хобі поговоримо. Це моя найулюбленіша частина. Ми говорили про політ. І ми знаємо, що ви здійснили більше як 50 стрибків з парашутом. Так. Я була шокована, коли я дізналась про цей факт, про цей дуже цікаве і надзвичайно сміливе заняття. Чому ви вирішили стрибнути вперше і чому обрали саме це для себе як хобі? Перш за все, я вже давно не стрибала. Не стрибала я вже 6 років, і крайній мій стрибок я здійснила в Європі з висоти 5000 метрів. На жаль, в Україні для початківців, для мене ж двох перехоплює просто при думці. Так, це для початківців максимальна висота 4000-4200. В Європі можна стрибати 5 і 6000 метрів можна стрибати з кисневою маскою. Ну, це було раніше, я не знаю. І мені вдалося 5, але знаєте, якось така висота ніколи мене не відлякувала. Тобто, що ключове, я пам'ятаю цей перший політ на Чайці, і надихнув мене мій знайомий фотограф з газети «Факт» Сергій Тушинський, він сам колишній військовий, і для того, щоб підтримувати форму, він стрибав з парашутом. І запросив мене з донькою на чайку, просто я як закупилась, він каже, давай так, що ти подивишся, як це все відбувається, якщо ти захочеш, ти можеш стрибнути тут же. Я подивилася і прийшла з Маргаритою, старшою донькою, і ми подивилися, Маргарита каже, ні, мама, не треба, це так страшно, це все-таки, ну, можливо, ще там небезпечно якось, але я от вирішила себе спробувати. І можу сказати, що найстрашніше було навіть не рішення, не підйом оцей на висоту 5000 метрів, я стрибала з тренером, але от здійснити не було, я пам'ятаю, цієї задньої двері, і фактично ти робив крок навіть з інструктором, але зробив у таку бізну.
І це було трошки от хвилююче. Але сам політ мені наскільки сподобався, що я у той же день повторила ще другий політ. І після цього почала вже тренуватися. У мене були самостійні стрибки. Потім у мого колишнього чоловіка так само на Дніпропетровщині був, я не знаю, як зараз, власний аероклуб. І так само там були парашутісти. І ну, інколи, коли було таке бажання і бажання, я так само стрибала. І якось цих стрибків накопичилося. Але в мене є інше, так скажімо. Це хобі незвично, особливо для жінки, і всі запитують. Зараз мені зовсім не хочеться стрибати. Чому? Вже 6 років перерва? Не знаю. Просто відпала просто як охота. От відпало, цей адреналін, це якесь таке юнацьке там захоплення. Так. А як стосовно музичних інструментів? Адже у вас музична освіта, вища музична освіта. Вища, так. Так. Одеська консерваторія. Граєте на музичні інструменти? У мене вдома немає інструменту. От зараз я в музеї купила старовинне піаніно, німецьке піаніно кінця 19 століття, але в ідеальному стані, навіть настроєно ідеально. І грати хочеться, але вже ну, звичайно, техніка не та, але приємно, що і ноти я втратила всі свої, але зараз ноти можна взяти і в інтернеті, тобто є підсказки, і так, скажімо, що техніка, тобто робота м'язів, вона не втрачається. У той час, який було вкладено, він ну, при системній роботі, при відновленні, він залишається зі мною. І, звісно, що душа потребує просто на прослуховування класичних творів, тих творів, які ти, ну, які ти особисто виконувала. Це і музика класична, це і Бах, і Бетховен, і Моцарт, і романтики такі, як Ліст, як Шопен. В мене було достатня кількість віртуозних творів. Це і Рахманін, це і Чайковський, це і Прокоф'єв, це і Стеценко, це і Скорик, я пам'ятаю його мелодію, так само я ну, вже до кого вступала з консерваторію, бо був ще твір від українського композитора. Ну, таких речей багато. Але це вже для душі, мабуть, все-таки ця тема музична трошки відійшла, хоча дуже часто перед тим, як заснути, я через інтернет слухаю класичну музику чи концерти, от, наприклад, любимий Едвард Гріх, концерт для фортепіано, ля мінор, який я так само першу частину грала, ну це захоплення. Неймовірно! Я надзвичайно вдячна за це прекрасне інтерв'ю, але наостанок, перш ніж ми попрощаємось, в мене є бліц. Так. Коротко, лаконічно. Декілька запитань. 3 ключі до успіху. Робота, відповідальність і системність. Яка косметика завжди у вашій сумочці? Блиск для губ. І все? Так. Лицем скількох торгових марок ви є? 4, 5 чи 7? Зараз 2 марки. За скільки часу написали дисертацію? 5 років. Ваша фірмова страва – це? Це паста арабіато. Вау! Оригінально! З чого вона складається, які інгредієнти? Інгредієнти – це соус чилі, тобто такий досить гострий. Ну і паста будь-яка. Тобто, пікантна страва. Так, пене, я зазвичай обираю пене. Дякую, пані Владо. Надзвичайно приємно, що ви знайшли в своєму ну, досить завантаженому графіку і прийшли. Поділилися абсолютно щиро, відверто, зарядили свою енергетикою і поділилися філософією вашого життя. Я надзвичайно натхненна нашою розмовою. Я нагадую нашим глядачам, що кожної неділі о 20:00 ми чекаємо вас біля екранів на каналі «Правда тут» у Валевська шоу. Дякую ще раз
і на все добре. До побачення, дорогі друзі.